угорським міністром закордонних справ Пітером Сієта. Говорили дуже детально про все, що відбувалося останніми місяцями, про політичні меседжі. Але головне, що домовились про наступне. 5 червня у нас будуть консультації між Міністерством освіти України і представниками угорської громади. Угорська сторона буде сприяти цим консультаціям для того, щоб вони були результативними. А потім ми зустрінемось. Можливо, в Києві, можливо, в Будапешті, але, скоріше за все, всім подобається переговор. Два міністри закордонних справ, два міністри освіти і представники угорської громади для того, щоб остаточно визначити те рішення, яке буде працювати для наших громадян угорського походження. І логіка цього рішення полягає в тому, щоб прибрати цю дискримінацію, щоб дійсно вони володіли українською мовою, щоб викладання мови було покращене, щоб вони розуміли, в якій країні вони живуть. Але таким чином, щоб і одночасно допомогти їм повністю зберегти їх самобутність. І я дуже сподіваюся, що ці зустрічі нам мають допомогти. Ми зустрінемося, ще за все, десь в середині червня, можливо, дещо пізніше, але точно в червні. Ми домовились про це. Ми зараз визначаємо порядок денний цієї зустрічі. Ми його додатково протестуємо під 5 червня. Я зараз зв'яжуся з Лілією Гриневич. І будемо дуже сподіватися, що це буде нашим шляхом вперед. Було також ще багато зустрічей з Ярославом Лайчиком, який є головою Генасамблеї. Але найбільш цікаві зустрічі попереду, потім теж розкажу. Чи угорцям ви відчули налаштованість на те, щоб зняти цей конфлікт? Чи ви відчули чисто по-людськи налаштованість? Я вважаю, що ми спільно створили тільки що налаштованість, щоб повністю все зняти і щоб йти вперед. І ті зустрічі, про які ми домовились, я вважаю, що ці зустрічі будуть з налаштованістю на результат. Не на розмову, не на взаємні звинувачення, а ми останнім часом чули багато звинувачень. І моя позиція дуже проста. Ми самі можемо дати собі раду, але ми маємо турбуватися про всіх громадян України. В тому числі і, зокрема, про громадян України угорського походження, румунського походження. Щоб всім, як я сьогодні тільки що сказав, було дуже комфортно жити в Україні. Щоб вони розуміли, що і шлях вперед – це саме Україна. Щоб вони не відчували себе дискримінованими через те, що у них недостатньо знань з українською. І я сподіваюся, що ця позиція – це є наша спільна позиція. Ми чекаємо поступу до угорців. Ми хочемо погодити таку логіку, за якою угорці дійсно мали можливості краще володіти українською. І головне – всі володіти українською. І друге – щоб вони розуміли, в якій країні вони живуть, щоб вони знали її історію, географію, щоб вони розуміли, в якому правовому полі вони знаходяться. От це головна логіка, з якої ми будемо виходити на консультації, про які я вам казав. Ну і бачите, тут ми вже будемо говорити і представники громад з Міністерством освіти, а і потім на політичному рівні, щоб знайти чіткі рішення, як вони будуть виглядати. І я дуже сподіваюся, що нам це має вдатися. Дуже дякую.